Демонтаж занедбаного літнього кінотеатру Експрес у Дніпрі завершився. Зараз на місці будівництва порожньо. Будівельники виконують підготовчі роботи. На ділянці вулиці Воскресенська будуть зводити багатоповерхівку. Обіцяють облаштувати і бульвар, який збереже культурну інфраструктуру кварталу. Демонтажні роботи супроводжували конфлікти. Шум та пил з буд майданчика заважав навчальному процесу в 19-й загальноосвітній школі, яка зовсім Поруч, через це батьківський комітет закладу разом із викладачами звернулися до забудовників. Ті вислухали скарги, погодилися, що вони цілком справедливі та пішли на зустріч. змінили графік робіт, щоб не заважати навчанню.